У НАТО готуються до майбутніх загроз, які можуть надходити з боку Росії, і там члени Альянсу вирішили провести найбільші свої навчання за багато десятиліть, кажуть, за майже 40 років. Це найбільші навчання кількісно по ресурсах за участі членів Альянсу. І відбуваються ці навчання якраз на території Польщі, Литви, Балтійських країн, от у тих регіонах, де Росія може проявити свою агресію вже після військової кампанії в Україні. В цих навчаннях беруть участь понад 90 тисяч військових, і за сценарієм їм потрібно відбити саме агресію з боку Росії та коаліції, яку Росія може сформувати. НАТО проводить отакі великі навчання вперше із 1988 році. Називаються вони Steadfast Defender 24 і проходять багато місяців із січня по травень. Вони проходять зараз фактично в таку фінальну фазу. Ці навчання перейшли, от якраз близько 100 тисяч осіб задіяно різних військових формувань, підрозділів, родів військ у такому навчанні. Бачимо, що це і робота із артилерійських засобів, і бронетехніка, і міномети, і штурмові піхотні підрозділи. От в березні відбувалося навчання сил швидкого реагування НАТО, і відбулися ця фаза відбулася навчань в Польщі. В березні-квітні спільні маневри військових з 12 країн провели на полігоні в Латвії. А в квітні бойова група зведеного батальйону НАТО передового базування провела тактичні польові маневри у Литві і в Естонії. Ці навчання проходитимуть саме у травні місяці. І в рамках цих масштабних навчань військові країн-членів НАТО відпрацьовують перекидання військ зі Сполучених Штатів Америки і Канади до Європи через Атлантичний океан у випадку якраз нападу, агресії з боку Росії. Вчаться взаємодіяти із європейськими силами оборони якраз на східному фланзі НАТО. І от Financial Times вже пише, що за сценарієм цих навчань НАТО буде відбивати саме агресію проти Росії або одного із членів Альянсу з боку коаліції на чолі з Росією. Ну, білоруси, очевидно, мають на увазі, коли такі формулювання вживають. Тим часом у нас із європейських країн надходить інформація про те, коли ж Україна отримає літаки F-16. Довгоочікувана подія для підсилення захисту нашого неба. І от посол Данії в Україні дав оптимістичний прогноз стосовно надання цих літаків для України. Оле Екберг Мікельсен, посол Данії в нашій країні, заявив про те, що у Данії серйозно працюють над тим, аби якнайшвидше підготувати і українських льотчиків та інженерів та всіх наших військових, які будуть працювати над саме обслуговуванням цих літаків, доведенням їх до стану виконання бойових завдань в Україні. І самі літаки так само готові, і незабаром, дуже скоро вони, ці багатоцільові винищувачі, прибудуть на територію України. Процес надання Україні таких літаків надзвичайно складний, каже дипломат із Данії, оскільки самі борти, самі літаки – це лише одна зі складових процесу. Там ціла система, цитуємо якраз посла Данії в Україні, ціла система забезпечення, обслуговування, наземні бригади, які стежать за справністю літака. Це загалом величезне завдання, заявив якраз данський дипломат. Він також повідомив про те, що у серпні минулого року під час візиту президента Володимира Зеленського до Данії Зеленський особисто зустрічався із деякими пілотами з України на території данської авіабази, і якраз данський посол теж мав честь бути там і зустрівся з деякими пілотами, поспілкувався з ними, і він тоді переконався, що вони дуже-дуже хочуть розпочати використовувати F-16 в Україні якнайшвидше. Налаштований данський дипломат оптимістично і впевнений, що літаки скоро прибудуть до України. Ну, за такими анонсами і прогнозами, це має статися вже влітку. Ми бачимо також кадри системно і постійно вони з'являються, ці відео, кадри і фото підготовки наших пілотів, зокрема от із Данії. Міністерство оборони нещодавно опублікувало новий такий відеосюжет того, як готуються наші військові до використання F-16 в Україні. І якраз питання інфраструктури, воно ключове у цій темі щодо передачі F-16 Україні, де саме зберігати літаки, як їх обслуговувати,
як їх вберегти від російських ракетних атак. Це велике питання, яке турбує так само і ті країни, які F-16 готові нам передавати.